Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Потреби у плетінні сіток стали ще більшими, та рук не вистачає. Сьогодні більше дізнаємося від волонтерок, які прийшли сьогодні в нашої студії. Це Олена Залевська, Катерина Бургар, волонтерки Кам'янського осередку Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина». І дуже добре, що ви продовжуєте цю роботу. Жодного дня не було такого, щоб ви цього не робили, так постійно ваш осередок працює, але треба більше, щоб людей приєднувалося все ж, так? Як зараз ситуація? І ось є примірники, є приклади, які ж зараз потрібні сітки, і потреб стало ще більше, так, пані? Так, потреб стало більше, дійсно, якось у нас завжди було дуже спекотно з приводу роботи, коли змінюється сезон. Або це осінь і замовляють переважно жовті сітки, або це зима, переважно білі. І оце зміна сезону дуже так напряжна для нас. Але цього разу от уже пройшов перший місяць літа, але замовлень не стає менше і трошки воно на голову так тисне, бо їх дуже багато замовлень. Можливо, це пов'язано з новою технікою, яку нам надають наші західні партнери, можливо, з контрнаступом, але дійсно замовлень дуже багато. А знову ж таки, уже традиційно влітку у нас людей менше. Хтось від'їжджає на дачі, дачний сезон, ну, так, якісь звичайно. Городи. Люди просто втомилися і хочуть відпочити влітку більше, ніж це було там взимку і навесні. Тому ми все ж таки закликаємо людей, якщо є хоча б пара вільних годин, приєднуйтесь до таких осередків, які до вас ближче. Я думаю, що там знайдуть люди для вас зручний графік, і ці дві години, які ви можете присвятити, вони будуть корисні. Так, пані Катерино, я знаю, що вас дуже хвилює, турбує це питання завжди, так? Ось як допомогти, чим саме? Ну, це всіх до речі, всіх турбує, людей так. Хвилює. Просто хтось активно щось робить в тому, що він може, наприклад, там сітки чи щось інше робити, так? Хтось на іншому місці теж намагається робити. Ось яку роботу ви для себе обрали, от який ваш пласт? Ну, мій пласт залишився так, як і в тому році. Я працюю на другому поверсі нашого приміщення. Ми з дівчатами плетемо костюми маскувальні і індивідуальні костюми. Тому нічого не змінилося. Дуже ми мріяли, що прийде зима, і ми спустимося вниз до дівчат і будемо плести з ними сітки, бо здавалось, що маскувальні халати замінять наші костюми. Але не так сталося, як гадалося, тому ми плели всю зиму, всю осінь, всю зиму, перейшли на весняні, перейшли на літні кольори і плетемо, продовжуємо плести. Рук не вистачає, тому дійсно, от як пані Олена сказала, що дві години, година, дві, три, хто може, приходьте до волонтерів, які поруч з вами, допомагайте. Бо замовлення, ми ось сьогодні ми доплітаємо два костюми, завтра пришивають каптури, і вони одразу їдуть на передову. А в нас вже треба замовлення на наступний. Так? А скільки треба костюмів взагалі от із тих замовлень, які є? Наскільки наперед іще треба було б, якби було більше людей? Ну, просто я не можу так спрогнозувати, але всі, щойно у нас з'являються, вони одразу уходять. Тільки з'явились, одразу всі костюми уходять. А які треба костюми зараз? Що найбільше замовляють? Замовляють, ну, індивідуально. В принципі, до нас звертаються ті, хто вже знають нас, або хтось чув і передав, запитують. Ми плетемо те, що плели в тому році. Ми плетемо те, що ми відпрацювали, ту модель – це пончо і каптур. І ми їх постійно в цьому вигляді плетемо, і постійно вони просто вилітають одразу, як тільки. Можемо показати, ось так, як це виглядає. Ну, така важка. Я вам скажу, що влітку, якщо така спека, як зараз, наприклад, то, мабуть, ну, можна добряче таки спаритись. Але вага цього костюму кіло 300. Це один з найлегших костюмів. Інші групи бувають, плетуть набагато щільніше. Ну, хлопці влаштовують щоб це не було дуже важко, і воно легше сохне, якщо буде попадати кудись. Бачимо, що тут є такі зав'язочки, так, щоб зав'язати. Ми вставляємо просто не зав'язати, це ми вставляємо просто, щоб там імітація якоїсь листочок, трави, листочок.
додати колір, якого, можливо, не вистачає при фарбуванні. Просто, щоб якось урізноманітнити. Бо це не суцільний зелений колір, а тут от кілька відтінків. Ми взяли, як приклад... Ну, це на велику людину, так? Ну, так, дійсно. Щоб закрилось з ногами, так? Це нижче колін виходить. Ага. Ну, завжди, якщо це воїн трошки нижчий, можна відрізати. Але, звісно, це на високого хлопця робиться. Ну, от бачимо, що тут можна і не помітити, якщо людину, якщо бачимо, що тут є такий разом вже з головою, так? Так, це каптур. Ось. Причому каптур доволі великий, так, щоб можна було під низ шолом же ж одягається, а наверх на шолому такий каптур. Він зав'язується вже, хлопці. Ну, і, в принципі, хлопці під себе трішки можуть доробити, можуть десь під рукою зав'язати, щоб воно краще трималося. Тут є куліска, або стягується. Це робиться просто нитками, з яких плетено. Ну, дуже добре тримається. Видно, що тут різні. Це мішковина. Ну, і тут, окрім мішковини, ще є різні вкраплені ниточок або тканини. Ось це, я подумала, що це якісь мотузочки, а це, бачите, там, щоб видно було, що це якась травичка, чи листочки, чи щось іще. Ось, ну такий, але все одно, ну, знаєте, як от влітку хочеться взагалі з себе все скинути, то тут що робити? Тут же ж вони ж в костюмах, так? Це вже така, мусять бути в тому, що потрібно бути. Я думаю, що, скоріше, більше за все це снайпери використовують, а їх праця взагалі... Ну так, дуже специфічно. Їх не питають, специфічно, їх не питають, жарко їм чи холодно. Так, звичайно, це ж ми розуміємо, звичайно ж, так. А і ось ви взяли такі примірники різних кольорів ниток. Так, це те, що фарбується, те, що нарізається тканина, те, що фарбується, це мішки, з яких це все робиться. Спочатку розбирається мішок, потім пані Олена у нас, головна фарбувальниця наших мішків, вона фарбує нам нитки. І робота починається, розбираємо на нитки і плетемо сітку. Ну, тобто... ось це вже нафарбовані, так? Чи так, це взагалі це розпущені. Вже... Це нам приносять теж якісь светри, якщо підходить по кольору, то ми розпускаємо, запускаємо. Виявляєте, яка це складна робота. Оцю кожну ниточку треба прив'язати. Так, кожна звичайним вузликом. Так. Це все прив'язується, щоб вийшла ось така вже робота. Складна досить таки. Це важка праця, як і тих, хто плете, і потім тим, кому треба стояти, теж їм треба знати, як правильно це зробити, щоб максимум захисту було, так, щоб ніхто не помітив, де ця людина знаходиться. Для максимального захисту, я, можливо, не знаю, чи передасть камера, наскільки відтінків зеленого ми використовуємо. Ну, ви тут точно бачите, так, що вони всі різні. Ну, абсолютно, абсолютно. Це скільки треба ще мати фарб для того, щоб зробити різні відтінки. Зелений, світло-зелений, темно-зелений. Це якраз ті кольори, які є в природі на сьогодні. Так. Це літні кольори. Так. Трошки буде спекотніше, то вже будуть ось ті, я думаю. Плюс вже зараз іде трішки перецвітання, і в залежності від того, де хлопці працюють, вони нам замовляють. От зараз прийшло замовлення на 50/50 суха трава, зелена трава. Це вже ось будете ось це додавати, так? Так, цей плюс просто нефарбовані мішки вже підуть під суху траву, десь чогось більше коричневого. Так, вже є такі регіони, де взагалі вже посуха пішла. То там, де південніше, то взагалі. Ну, тут, там, в даному випадку у нас на кордон з Білорусією замовили, замовили, мабуть. Так, як не дивно, сухне. Так, начебто там ліси, але теж завжди, сухне так. І... Завжди ж, наче було зелено. Цього року все не так, як завжди, бачите. Ну, в даному випадку ми не дуже думаємо, ми просто виконуємо те, що нам замовляють наші захисники. Звичайно. І ось такі капчури спочатку виготовляєте окремо. Це ви як індивідуальний костюм. Окремо виготовляється костюм, потім зшивається, так? Так. І можна вже відправляти. От скільки людей у вас це може зробити, от щоб не було простою, щоб не було простою в роботі, щоб ви могли одразу виконувати замовлення? Ну, на сітках у нас багато людей можуть працювати. Так, одночасно. У нас одночасно і 15 людей буває. Буває так, що 4 людини працює, буває 15-18. У нас є жінки, ну, взагалі важко витримати цілий день, тим більше у нас жінки переважно старшого віку. При достатній кількості людей можна було пробити дві зміни, якби ті дівчата, які приходять зранку, і після обіду, наприклад, там о 2-й, о 3-й приходить друга зміна, яка працює ввечері. Ну, у нас зараз так не відбувається.
фактично працюємо в одну зміну, з 9 до 5 відкрите наше приміщення. Ну, в цей проміжок часу можна прийти в будь-який час. Так, так, звичайно. І все одно є приміщення, є місце, де ви можете зібратися спокійно, так? І немає обмежень по годинах. Тобто так. Ви можете використовувати так. Будь-який час зручний для того, так, щоб... Так, якщо б люди знайшлися на вечір, ми б... Ми побачимо зараз. Це якраз наш теж пілотний проєкт. Це наші сітки на траві. Бачимо, на майже їх не бачите, вони зливаються. Зливаються. Дуже гарно ви все зробили. Били. І тут ми бачимо, що всі люди. Це наша команда, так. Ці фотографії свіжі, які... Останні вже, так? Так. Ось з цим хлопцям ми якраз оці чугайстрики будемо завтра відправляти індивідуальні маскувальні костюми. А як ви знаходите, от як вас шукають? Вже відомі ви через когось, так? Це вже багато вже ви працюєте. Ну, так, більше року 9, так точно. 9 років, 9 років буде цього року. Взагалі. Так. От як виглядає чугайстрик, бачите, на... Ну, в місті, звичайно, що його помітно. Ну, це ж він просто нам позує. Так. От, ну, у нас такий станочок є для порізки тканини зараз. Нам, для сіток. Підприємці з Дніпра нам зробили такий станочок. Слухайте, от вже настільки за 9 років вдосконалили ви виробництво, так? Чи можна сказати, що стало швидше працювати, стало зручніше трохи? От що ви вдосконали, що можна сказати вже зараз, вже після того, як є такий досвід великий? Ну, звісно, і швидкість плетіння, і нарізка тканини, от уже у нас є станочок. І зараз дуже допомагає, ну, я так розумію, є попит, є і... якби дають нам це підприємці, ми зараз використовуємо багато тканини, яка називається спандбонд такий. Він одразу фарбований в захисні кольори, і тоді набагато менше в нас роботи з фарбуванням. І тобто, щоб зразу готове вже так. було у вас. Тобто, кожен ще виконував якусь частинку цієї роботи, і тоді так. буде простіше виробництво вже. І є ж люди, які вміють, яким краще плести, наприклад, а комусь краще нарізати, так? Так, це вже люди такі. По-своєму. Ну, от у нас нарізає тканину Лідія Петрівна, якій в цьому році буде 85 років. І дуже активна жіночка, і жіночка з такими лідерськими якостями, знаєте, дуже у нас всіх там... А чому? Вона хоче, щоб порядок був? Чи що? Ну так, вона старша, вона головує, керує, там, як треба порізати ковбаску на обід, кому як, куди піти, як що зробити правильно. Ну ви так зрозуміємо. Це ж комусь... Ні, вона дуже гарна, вона дуже ми всі її дуже любимо, це наш, ми кажемо, це наш такий тотем, знаєте. Чудово. Коли є команда і коли люди знаходять один одного, це ж завжди згуртовує якось, так? Ви вже можете вирішувати не лише питання, які стосуються волонтерства, а можливо якісь особисті. Чи було таке? Чи доводилося вирішувати вже інші питання, які просто вас пов'язали, ну, вже іншими темами? У нас є, іноді приходять і з нами зараз жінки-переселенки. І тут одяг, якісь потреби їхні, там постіль, це, звісно, все у нас тут якби крутиться, всім, чим можемо, ми допомагаємо. У нас от зараз жінка з Слов'янська, і коли вона до нас тільки прийшла, вона була в такому трошки пригніченому стані. І жінка, яка порадила до нас прийти, мені по телефону, я кажу, ой, ви там акуратна, вона в такому, ну, важко, я розумію, що, можливо, вам буде важко, бо вона плаче, вона в депресії. То тепер, от, якщо ви бачили фотографії, найширше посміхається у нас ця жінка-переселенка. Чудово, так? А що ви таке змогли зробити? Прощайтесь, будь ласка, соком. Ну, це взагалі нормальне людське спілкування і підтримка. Наприклад, вона якось обмовилася, що їй прийшлося залишити в неї, ми приходимо, намагаємось якось там прикрасу якусь вдягти, щоб день був яскравіший, щоб було незручніше, комфортніше, веселіше, можливо, одну одну підтримати. І вона обмовилася, що вона жодної прикраси, наприклад, не принесла. І наша пані Людмила пішла додому, зібрала свої прикраси, які в неї лежали. Вона сама займається рукоділлям. І вона їй просто певну кількість принесла тих прикрас. Жінка була настільки вражена, розчулена до сліз, але, ну,
Але ж це теж піднімає настрій. Інша жінка вишила якусь... її футболку, тризуб вишила. Дуже красива футболка, вона її так тепер часто одягає. Ви дуже підтримуєте, так, один одного? Розумієте, що є зараз у всіх якесь горе, так? І тут, мабуть, залежить усе від тієї команди, яка зібралася. Треба бути саме такими людьми, так? В колективі взагалі набагато легше переносити важкі часи, бо тут це колектив однодумців, колектив, який робить спільну справу, потрібну справу. І це дуже надихає те, що люди можуть прийти і висловити те, що у них на думці, те, що вони можуть руками щось зробити, якийсь внесок до нашої перемоги. Це дійсно потрібно не тільки нашим захисникам, а це потрібно нам. Ми себе легше почуваємо, коли ми щось робимо потрібне. Звичайно. Пані Катерино, от що у вас на думці таке є, що можна було би зараз передати ну, тим, хто в Дніпрі, наприклад, так? От ви ж з Кам'янського, але так. Все одно, може, спілкуєтесь, може, приїздите, може, якось обмінюєтесь досвідом? У мене дуже багато друзів в Дніпрі, і я буквально 3 дні назад спілкувалася з одною дівчиною, і я точно знаю, що в Дніпрі ті ж проблеми, що і у нас. Потрібні руки. Стало набагато менше рук у плетінні, стало набагато менше людей якось, або трішечки вже це в якісь буденність увійшла, і ця стадія війни вже увійшла в буденність, і люди трішки розслабилися. Але ж ви чули на початку пані Олену, ніщо не змінилося. Потреба в руках, потреба в тому, що ми робимо, існує. Інколи йдіть, будь ласка, до волонтерів, допомагайте, долучайтеся до цього процесу, бо тільки разом ми можемо щось зробити в цій ситуації. Пані Олено, будь ласка, також це, мабуть, стосується усіх. Зараз і справді бачимо, і ми підняли цю тему, якось, знаєте, говорили дуже багато чого про волонтерів, які плетуть сітки, про костюми і все інше. І ми розуміємо, що втомилися вже всі, так? І так ще нагадати і сказати про те, що не змінилася ситуація, вона погіршилася навпаки, що більше треба тепер плести, і більше замовлень стало, але людей менше. І ми тепер розуміємо, що наші такі випробування, вони продовжуються, просто загартувалися, трошки відпочили, набралися сили, пішли далі ще з більшими силами. Мабуть, так. Інакше ми не зможемо. Чесно кажучи, тим, хто думає, що вони втомилися, або що війна закінчилася, раніше я радила піти в музей АТО в Дніпрі і подивитися найперший фільм, який був знятий про війну, про волонтерський, про початок волонтерського руху. А зараз я раджу, якщо є такі люди, поїдьте на набережну і подивіться на будинок. Подивіться на ці бойлери, які висять, на залишки кухонь, які на стінах. Може тоді той, хто ще не зрозумів, бо це не для тих, хто робить все, що може. А ті, хто ще не зрозуміли, поїдьте, подивіться, може щось вам прийде на думку, як допомогти. Щоб пані цього не сталося. Будь ласка, і ще ваше, мабуть, останнє заключне слово, тому що в пані Катерини справді такі були слова, що, я думаю, торкнуться до кожного. Я можу тільки додати, в мене іноді ріже десь там в ЗМІ фраза «Ми чекаємо перемогу». Ми не чекаємо перемогу, ми її наближаємо. І кожен з вас може цю перемогу на краплиночку наблизити. Тому я вас закликаю це робити. Я вам дуже дякую. Ось такі наші жінки сьогодні були у студії, які постійно наближають нашу перемогу, все роблять для того, щоб допомагати тим хлопцям, дівчатам, які стоять, так, захищають, і все роблять для того, щоб ми тут з вами знаходились у цьому місці. Так? Дуже вам дякую, що ви є такі, що ви це робите, а ми зустрінемося за декілька хвилин.